Масові акції протесту охопили Тбілісі. Люди вимагають дострокових виборів після того, як парламент Грузії не зміг ухвалити нові правки до Конституції. Зокрема, перехід країни зі змішаної виборчої системи на пропорційну. У мережу потрапило відео, на якому мер Тбілісі Каха Каладзе, проїжджаючи повз мітингарів, показав непристойний жест із піднятим середнім пальцем. Цей момент потрапив на камеру одного з місцевих телеканалів. Пізніше Каладзе заявив, що показував пальця своєму товаришеві.